26 грудня російська армія атакувала залізничний вокзал у Херсоні, поціливши в евакуаційний потяг. Внаслідок цього загинув поліцейський, двоє його колег поранені, також травмовані двоє цивільних. Загалом 26 грудня російська армія випустила по Херсону 90 снарядів. Російські військові поцілили в житлові квартали, об'єкти інфраструктури, підприємства, торговельний центр, заклад освіти. Цього дня в місті через російську агресію 3 людини загинули, 16 дістали поранення. По всій території Херсонської області ворожа армія здійснила 161 обстріл. Було випущено 853 снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та БПЛА. З них 7 шахедів.